Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі інформаційно-аналітична програма «Комп'ютер X». Коротко про основні теми сьогоднішнього випуску. На Донеччині відбувся пробний перепис населення. Миколаївці пропонують південний шлях. Сучасні будівельні технології здатні перетворити вашу мрію в дійсність. Такі сюжети ви зможете сьогодні переглянути в нашій програмі. Нещодавно на Донеччині відбулася незвичайна подія. В одному з районів області держадміністрація провела пробний перепис населення. Що це таке і з якою метою він проводився? На жаль, нова українська держава ще не має жодного досвіду проведення таких великих аналітичних акцій, як вседержавний перепис населення. Рахували нас і чужинці, і союзні бюрократи. Останній перепис населення на Україні проводився ще у радянські часи, 1988 року. З тих пір українці ходять непереліченими. А це складає безліч проблем для нормального життя держави. Отже, донецький експеримент пробного перепису в одному з районів області має під собою серйозний ґрунт. Адміністрація Донецької області взялася за його опробування, а безпосереднім виконавцем стало обласне управління статистики. Що ж, проведений міні-перепис надав до рук статистичних служб цікаві практичні дані. По-перше, стало ясно, які технологічні витрати необхідні під час всеукраїнського перепису. По-друге, фінансисти мають можливість обчислити більш-менш наближені витрати на цю акцію. І по-третє, стало приблизно відомо, який час знадобиться для проведення перепису 1999 року. Дійсно, комп'ютерна програма може також змоделювати і обчислити необхідну статистичну акцію, навіть таку складну і багатоярусну, як вседержавний перепис. Але одна з головних переваг сучасного статиста – це нові марки комп'ютерної техніки. Одна з них може без утруднень зчитувати різноманітні почерки людських рук – від каліграфічних до складних. При проведении всеукраинской переписи населения 99 года предполагается использовать устройство сканер. Особенность его в том, что он будет читать не только метки и цифры, но и рукописный текст. К примеру, если мы будем записывать национальность украинец, то сканер автоматически считает представленную запись. Що ж, така знахідка для українського статиста – революція. Які ж питання будуть вміститись у формовій анкеті? І скільки їх буде? Зрозуміло, що крім самого факту існування людини, перепис має зафіксувати цілу низку особистих показників мешканця нашої держави. Це і національність, і рідна мова, і соціальний стан, вік, стать тощо. Все це першочергові відомості. Вони зроблять можливим точний аналіз структури населення України. На основі цих даних соціологи зможуть прогнозувати настрої, поведінку, етнічну та соціальну орієнтацію громадян України. Погодьтесь, інформація дуже важлива. Отже, справжня картина нашого дому – це успішно проведений всеукраїнський перепис. Довіримо його комп'ютеру і будемо чекати на 1999 рік. Скільки нас? Хто ми? Дізнаємось незабаром.